Українці у Польщі не як заробітчани, а як митці. Ольштин – польське місто поряд з російським Калінінградом, де зібралися українці з різних регіонів держави, зокрема із Хмельниччини. Журналісти взяли участь у міжнародному фестивалі теле- та радіопередач «Калинові мости». Цікава дуже взагалі поїздка. Вона однозначно збагатила мене от як журналіста в плані навіть якогось навчання і в плані нових проєктів, можливо, нових якихось роздумів. Наталя Паляниця – журналіст «Поділля-Центр», автор передачі «Откровення від Павла» телециклу «Імена». Її проект про яскраву особистість подільського поета, лауреата Національної Шевченківської премії Павла Гірника здобув третє фестивальне місце у номінації «Борітеся, поборете». Кульгатиму в слові, усе, що моє, відпозичу, і з прірви у небо відпущу свої голуби, пусте і воляче терпіння, і пиха індича, роби. Передача не робилась на фестиваль, вона робилась як циклова програма. От. Але, власне, вирішили все ж таки її послати на фестиваль. І от, як мені сказали, насправді передача не фестивальна, але рівень фестивальний. Тобто вона зачепила, вона залишилася в пам'яті, вона мала художній рівень, що відмічали. Бісміллахіррахманіррахім. А це ще одна фестивальна перемога журналістів «Поділля-Центр» Любові Марченко та Анни Герман. Проект «Вулиці рідного міста», присвячений унікальній архітектурній пам'ятці – костелу Петра і Павла у Кам'янці-Подільському. Споруді, що поєднала у собі відбитки різних вірувань – ісламу та християнства. Ця передача також здобула третє місце у номінації «Пам'яті предків». Хмельниччина наша, зокрема, це можемо сказати, що вона дуже толерантна область, тут дуже толерантні люди, які поважають різні віри, і взагалі от саме це ми хотіли донести у своїй передачі. Міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Калинові мости» відбувається вже сьомий рік поспіль. Захід запроваджений Рівненською телерадіокомпанією та Ольштинським відділом об'єднання українців. До речі, вітчизняні журналісти під час візиту до Польщі мали змогу запозичити досвід польських колег, які вже давно працюють у форматі суспільного мовлення. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.